5 травня відзначають День друку. Адже у цей день у 1912 році вийшов перший номер газети «Правда», яка згодом стала найпопулярнішим виданням радянських часів. З приходом інтернету онлайн-версії газет почали поступово витісняти друковані видання. А давайте поцікавимось у дніпрян. Чи читають вони друковані газети? Читаємо. Читаєте? А що саме? Ну, різні. «Вісті Придніпров'я» там все. Ні. А чому саме? Тому що не читаю. Я читаю друковані книжки, я віддаю перевагу друкованим книжкам над електронними, хоча маю всі гаджети, і електронну книжку, і планшет, і комп'ютер. Але ну, нічого не замінить друкованої книжки. А газети, ну я завжди залюбки читаю на пляжі, наприклад. Читаємо. А що саме? Багато читаємо. А чому саме? Я букв не знаю. Ні, друковані газети – це вже вчорашній день. Вже все, вони відійшли. От у нас Дніпро вечірній теж вже мало хто цікавиться їм бумажний варіант. Я комп'ютер все время смотрю. Ні. А чому саме? Ніколи читати. Ніколи. Да, я работаю і ще й дома работаю. Не читаю, а вже не виписуємо давним-давно. Читаємо. А що саме? Газета «Я», наприклад. А колись писали ось про вас, наприклад, у газеті? Та писали. Писали? Так. А ось про що саме, якщо не секрет? Ну, це було пов'язано з моєю роботою. Я в музеї працювала в історичному, там були якісь інтерв'ю. Потім я викладала, були якісь зустрічі, якісь клуби, ну ось про це писали. Писали в газеті про мене, я написав близько 30 віршів, і це в мене класно виходить. 4 рази мене друкували в газеті, і 2 рази мене друкували у книжці. Писали, писали в мене, про мене, і в ближні роки, от позапрошлому там. А і раніше я друкувався в газетах. Про мене? Ні, не заслужила.